Уявіть, що ви студент Кропивницької філії Донецького національного медуніверситету. 5 років ви навчалися у виші, сплачували за навчання і навіть вже почали працювати, бо під час пандемії треба рятувати людей. І тут вам повідомляють, що філію в Кропивницькому закриють. І якщо ви хочете довчитися і отримати диплом, то їдьте завершувати навчання до Краматорська. Ну так, певно, це незручно. І, можливо, навіть трохи небезпечно. І, скоріш за все, це буде дорожче вартувати. Але так вирішила вчена рада закладу, тому вибачайте. А тепер уявіть, що ви пацієнт. Вам необхідна кваліфікована медична допомога. І вам її надаватиме випускник Кропивницької філії медуніверситету. Ну так, заклад прогримів на всю країну корупційним скандалом. Там були великі проблеми з кадрами, особливо, що стосуються клінічних кафедр. Ну але диплом в нього є, то вже що маємо? То що робити з Кропивницькою філією? Чому її вирішили закрити? І що буде зі студентами? Про це говоримо сьогодні. Мене звуть Дарина Романська, і це ток-шоу «Просто непросто». Отже, закриття філії Національного медуніверситету у Кропивницькому. Чому? Що робити студентам? І до чого готуватися потенційним пацієнтам? Почну із бліц-запитання до кожного з вас. Чи хотіли б ви лікуватися у випускника нашої філії медуніверситету? Почну, певно, що з тебе, Стас. Чи хотів би ти лікуватися у свого одногрупника, до прикладу? Так, хотів би лікуватися, тому що більше 100 моїх одногрупників вже зараз працюють в лікувальних закладах нашого міста, надають допомогу. Вони першими надавали допомогу ковідним хворим, працюють у нас в швидкій допомозі, працюють в всіх майже лікувальних закладах міста, не тільки державних лікарняних, а й приватних. Тому я б дійсно хотів би в них лікуватися і... Добре. Я не вважаю, що хтось не захоче в них лікуватися. Добре, спасибі. Віталій, якщо до вас, до свого студента пішли б на прийом? Студенти, які мають велике бажання вчитися, це, як правило, люди, які вчаться, не дивлячись на де вони навчаються. Кембридж, Кропивницький. І якщо ці студенти існують, а вони існують, значить, з них виросте професіонал. Якщо професіонал, звичайно, я хочу до професіонала підійти і лікуватися. Тобто до свого студента, звичайно. Якого я звичайно. Просто підводжу до конкретної звичайно. Відповіді. Так, добре. Андрію, зважаючи на ситуацію, яка зараз відбувається, я знаю, що ти періодично слідкуєш за нею, чи пішов би ти до свого колеги, який закінчив спочатку навчання? Спочатку питання було, чи хотів би ти лікуватися, хотів відповісти. Чи хотів би? Ні, хотів би я взагалі лікуватися, не хочу хворіти, хочу бути завжди здоровим. Стосовно, я згоден з попередніми спікерами в тому сенсі, що... По-перше, не існує такого вишу, в якому однаково хороші або однаково погані. Я не можу стисло відповісти на це запитання. Да? А є різні люди, які по-різному мотивовані, які по-різному вчаться, да? Які по-різному вчаться після набуття вже диплому, да? Яким по-різному цікаво взагалі лікувати лікаря. І, власне, я нічого проти не маю, щоб піти як пацієнт до лікаря, який навчався у місті Кропивницький, а далі вже я буду оцінювати професійний рівень по ходу роботи. Але якщо ми говоримо саме про цей заклад, і зараз так коротенько підсумую, зараз багато негативу з'явилося і у мережі, і у ЗМІ, і знову ж таки, і скандали певні ми пам'ятаємо. Це тебе не відлякує? Ти розумієш, що це така специфіка? Зусім треба працювати. Угу. От ми ще поговоримо. Добре. Андрію, якщо до тебе, ти відслідковував у професійному вже сенсі і досить детально цю тему. Ти б як журналіст пішов, і чи скажімо так, чи довіряв би ти лікарю, який завершив навчання у нашій філії? Ну, мені складно взагалі судити про професійні якості там тих чи інших студентів. Так, хотілося б, аби дійсно вони відповідали якомусь високому рівню. Ну, в принципі, моя позиція тут буде схожою з позицією пана Андрія, що взагалі звертатися до лікаря не хотілося б, але ну все-таки є. А як же профілактика? Я там, ну, те, що не обов'язково якийсь там прикрий інцидент має трапитися, аби до лікаря піти. Профілактика там обслідування. Ну, скоріше так. Я все-таки вірю, що наші студенти, так, незважаючи на певні моменти, які є, я не вважаю, що вони їх створили і не вони в них винні. Якби люди не хотіли навчатися, то вони б ну не виходили власне на акцію протесту. Зрозуміло. Я вас хочу перебити. У нас є так званий екзамен, називається КРОК. Він незалежний, міністерський. Угу. Які б тут складнощі не були, протягом 3 років у нас не було практично керівництва, але ці студенти здали цей КРОК. Да, це не найкращі результати, але все ж таки його купити, його просто поставити його неможливо. І це об'єктивний показник, що до 3-го курсу тут вчать.
І це показує міністерський об'єктивний екзамен. Крок 2, шостий курс, ми ще не дочекалися. Але на кроки 2 перевіряється дійсно підготовка професійності, спеціальності лікаря. Але ж для цього потрібно ще мати відповідну ліцензію. І випадок, який зараз ми всі спостерігаємо, власне сприятиме тому, що не зрозуміло, чи буде взагалі ось цей другий. Тут треба розуміти. Давайте з самого початку, для того, щоб інформація була не випадкова. Окей, я зрозуміла. Давайте з самого початку. До речі, я з вас і хотіла почати обговорення цієї ситуації. Розкажіть взагалі от нашим глядачам, що відбулося, що сталося, в чому проблема. Тобто, знаємо, що 56 із 60 членів Ученої ради ДНМУ проголосували за закриття філії у Кропивницькому. Чому так сталося? Дивіться, інформація дійсно настільки незрозуміла, і це знову ж таки показник того, що керівники нами не займаються, тому що не тільки студенти, викладачі не розуміють, що зараз відбувається. Тому я хотів би, щоб логіку подій зрозуміли глядачі, спільнота. Емоція – це емоція. Звичайно, ми за люди, які зацікавлені в роботі, студенти, але я хотів би, щоб розібралися чисто логічно в тому, що відбувається. Якщо не дивіться, 5 років він знаходиться, значить, цей університет на теренах нашого Кіровоградщини. І з самого початку це було досить оптимістично. Місто з'явилося з міжнародними студентами. Це взагалі коли з'являється вуз. Вуз – це, знаєте, це інтелект сучасного світу. Сьогодні всі ідеї народжуються в вузі. І це була така надія. Далі струснув цей вуз землетрус. Конфлікт між ректором і контрактерами на основі того, що хтось там не доплачує. Контрактери 2 мільйони не доплачують, ті звинувачують ректора в корупції. Зав'язалась страшна річ. Ну, це величезний скандал на всю Україну. Два роки це було в усіх новинах складно. Ми прогриміли. Представте, ми вчимо дітей. Ми кажемо, діти, готуємося до уроку, ми працюємо. Це стосовно підготовки викладачів, наскільки ми можемо підготуватися. І оцей землетрус 2 роки, і раптом наступає момент, коли там судові процеси почалися, нам назначають ВО ректора Єрмолаєва Майя Вячеслава. Це відбулося в 2020 році. Надія. Хоча вже люди, які розуміли, знали ці внутрішні процеси, сказали, Єрмолаєва не хотіла мати Кропивницький, приїдемо, побачимо. Ми дуже чекали, щоб вона приїхала і сказала, ми живі, не живі, шукати роботу, не шукати. Вона приїхала, вона об'їздила всі наші корпуса. У нас 3 корпуси, всі кафедри. Клінічні бази. Клінічні бази. Обвезли кругом. Вона побачила все. Вона зібрала, і ми задавали ці питання. Нам треба чітка думка. Ми живі, не живі. Як далі працюємо? Ми ж розуміємо якісь речі реальні. І вона сказала, ви знаєте, я була вражена. Я їхала з одною думкою. А ця думка закрити цей вуз була. Але я після того, що я побачила, коли я побачила ці бази, ці теоретичні кафедри, звичайно, є проблеми з клінічними базами і будемо їх вирішувати. Слухайте, це була така, знаєте, така віра. Це така була, люди просто... Я дуже перепрошую, але тут доцільно, аби глядачі розуміли, що йдеться саме про Майю Єрмолаєву, яка з повідомлення у Фейсбуці, якої взагалі стало відомо про закриття цієї філії. Тобто тоді, я пам'ятаю, що все влаштовувало, але зараз вона висловлюється про те, що 5 років безладу, який триває у філії, призвели до повного колапсу, я цитую зараз, і нормативного, і реального. Тобто, 5 років, виявляється, все було погано. Послухайте, рік вона вже виконуючи обов'язки. Ми попросили, Майя Вячеславовна, приїжджайте до нас частіше. 13 травня, чорна середа, ми просто із соціальних цих мереж узнаємо про те, що нас ліквідовують. Причому голосують у нас декани, не зібравши нас, і практично все. Ми розуміємо, що нас немає, зв'язка ні з ким немає, ні з ким немає. Вмикаються спочатку викладачі, і в той же день зроблена величезна робота, щоб на другий день, в четвер, тимчасовий голова держадміністрації Жалдак зібрав цих деканів,
які голосували проти. Бажання зустрітися з Нестором було, з Нестора не можна було, з ним не можна було побачитися, його не можна піймати, він не відповідає. Привели там твоїх двох деканів, один із них, Петро Іванович, щось там починає красніти, розказують, та я, і хата не моя, і ми дійсно. Ті кажуть, чому ж нас не попередили, ми ж з вами підписували договір. Не зрозуміли вони нічого, вони просять на другий день, зберіть викладацький склад, хай вони нам розкажуть. В п'ятницю ми кого можемо дзвонили, десь чоловік 20, студенти теж, іноземців, ми зустрічаємося у Жалдака і Лобанової, питаємося розказати ці речі. Він каже, да, ми зрозуміли, ми хочемо, що бути. Я говорю, саме головне, нас звинуватили, місцева влада не хоче нами займатися, лікарі нас не приймають, і тут перспектив нема. Він каже, що треба робити? Ну, треба спасати чого, кого? Перш за все, студентів, бюджетників. Ми про те, кого рятувати, яким чином, саме сьогодні будемо говорити. Оскільки ви, згадаю, я вам дякую за такий детальний екскурс, оскільки ви згадали, власне, виконуючого обов'язки наразі керівника вузу у нас на місці, так, якого неможливо спіймати, погоджуюсь з вами, це було непросто, але наші журналісти спіймали. І маємо коментар. Пропоную зараз його послухати. И они надеялись, с ним брали завышенные оплаты, и проблемы были озвучены еще 2 года назад. Вот. После чего администрация взялась наводить беспорядок, и последние полгода была создана відповідна комиссия, которая принимала решение о видокремлении этого подраздела и получении лицензии, так как это потребует украинский законодательство. Комиссия працювала півроку. Вот. 24 марта було прийнято нові правила ігри боном, затверджені нові положення про ліцензування. Ми їм не відповідаємо зовсім. Тому продовжувати освітню діяльність в місті Кропивницькому, звісно, неможливо. Я перепрошую, але якось не дуже схоже, щоб керівник, який наразі тут знаходиться на місці, особливо там намагалися якось відстояти заклад. Можливо, я помиляюсь. Стас, хочу вас долучити до цього обговорення, тому що дуже цікаво, як виглядає ситуація зсередини, що обіцяють студентам і як взагалі, які варіанти вам пропонують? Дивіться, студентам, по-перше, поки що не запропонували якихось детальних там пропозицій чи плану, тому що після ліквідації, так скажемо, вченої ради підрозділу, вони повинні сформувати комісію з 3 членів, яку не ввійшли лист наші студенти, не ввійшли представники викладачів чи взагалі когось з нашого міста, з нашого факультету. Зустрічі зі студентами не було, пояснень студентам, як їх будуть переміщувати, як будуть зберігати їхні бюджетні міста, як їм будуть забезпечувати освіту в інших містах, нічого цього не було. Для студентів зараз це ж стало шоком, тому що якщо брати більшість студентів, перше, окрім того, що вони працюють, це вже всім зрозуміло, і всі головні лікарі це знають і розуміють, наскільки це їхня робота важлива зараз в цей період. Друге питання те, що більшість студентів – це студенти 5-4 курсу, старших курсів. Якщо їм потрібно буде переводитися в інші міста, на цих старших курсах дуже мало бюджетних місць навіть в інших вузах. Тобто, а нові контракти, контрактна форма навчання, вартується від 40 тисяч гривень. Ми не замість говоримо про умовних, скільки зараз це варто? Умовних, п'ятий курс, який поступав в 16-му році, платили за контракт 14 тисяч. 14-40 тисяч батькам, студентам це лягає на плечі. Чи задоволені студенти, яка їхня думка, чи не обурені вони, не, може, в деякій мірі розлючені на адміністрацію? Ну, я думаю. Вам щось пояснюють? Ну, тобто, як завжди це відбувається? Зазвичай, оскільки студенти зрозуміли, що ви навчаєтеся, але з іншого боку, це ті люди, хто приносить гроші до цього навчального закладу. Тобто вам, як мінімум, повинні були запропонувати якісь варіанти. Зрозуміло, один із варіантів – їхати в Краматорськ. Є якісь ще? Або запропонований варіант по бажанню здобувачів освіти студентів. Можете переводитись в інші навчальні заклади, якщо там будуть бюджетні міста, або на контрактну форму навчання. Окей, а причина вам якось пояснюють того, що відбулося? Причина – вчена рада висуває головну причину, що нове зміни в законодавстві,
в зв'язку з якими Донецький факультет, медичний факультет номер 2 в нашому місті не зможе їх виконувати. Однак до настання дії цього зміни в законодавстві є певний час. Чому адміністрація не спробує вирішити це питання так? Чому одразу приймається таке, там, скажімо, кулуарне може рішення, тому що, я ж кажу, ніяких зустрічей, ніяких попереджень, ніяких навіть, можливо, розмов про вирішення, про думку, про якісь права чи інтереси студентів, цього не було зовсім. Зрозуміло. Андрію, знаю, що ви слідкували за цією темою, зокрема, ви в курсі і про той скандал, який я вже згадувала, який був у 18-му році. Та, розкажіть, в чому тоді була проблема? Чому це, як це впливає на те, що ми маємо зараз? Якщо коротко, то тоді студенти-іноземці заявили про те, що про низьку якість підготовки у виші, натомість представники вишу звинуватили їх у тому, що вони там не повністю сплатили за навчання. І вже як наслідок виплила історія з тим, що там була фірма-посередник, яка, можливо, не всі кошти дорахувала у виш. І пам'ятаємо ми всі, як це потім відбувалося. Дуже гучні були заяви про корупцію. Потім з'ясувалося, до речі, призначили аудит. Після того в ході аудиту було виявлено, що в підвалі навіть приміщення ДНМУ працювала майнінгова ферма, і таке навіть було. Ну, тобто, були створені такі умови, які максимально... Це такий серйозний удар по репутації по іміджу, тому коли зараз ми чуємо якісь новини, можливо, у стороні оглядача, що відбуваються навколо там філії ДНМУ, що її можна так назвати, то вже підсвідомо людина згадує про те, що було колись. Але я думаю, що тут потрібно чітко розрізняти, як кажуть, котлети віддільно, мухи віддільно. Тобто зараз мова йде про ліцензування, що філія ДНМУ в Кропивницькому не може її отримати. І це не пов'язано з будь-якими там ймовірно корупційними речами, які, до речі, законно не встановлено. Тобто немає вироків по цій справі, про яку ми казали, так корупційно. Але що цікаво, як на мене, коли я брав готував матеріал, спілкувався із Сергієм Несторовим, він також тут був згаданий. Також піймали. Так, я піймав, мені це вдалося, і він сказав, що в принципі початок кінця був заложений ще з 18-го року. І, до речі, звинуватив там де в чому в бездіяльності місцеву владу на той період, яка, як ми пам'ятаємо, навпаки, лобіювала нібито так ці процеси. Але справа в чому? Як на мене, тут потрібно також зважати на самі умови ліцензування, наскільки вони підходять під ось цю філію ДНМУ. Наскільки я розумію, там є різниця між філією і ось цим окремим. І зараз хотів би вам зачитати постанову Кабінету міністрів України. Третій пункт говорить наступне. Територіально відокремлений структурний підрозділ закладу вищої освіти не є юридичною особою. Угу. Тобто філія, про яку говоримо, вона не юридична особа. І діє на підставі затвердженого закладом вищої освіти положення та відповідно до отриманої ліцензії на провадження освітньої діяльності. Ну, тобто можете судити самі, що тут така постановка питання розцінювати можна по-різному. Одні трактують, що ліцензію повинен мати університет Донецький, так, філіям не обов'язково, структурним підрозділом, перепрошую. Можна трактувати, як це зараз трактує нинішнє керівництво, що окремо кожному структурному підрозділу потрібно мати ліцензію. Тут також дуже велике питання, якщо воно буде заходити в судову площину, то, в принципі, може розтягнутися надовго, я думаю. І дивує те, що керівництво, це моя особиста думка, суб'єктивно, так я скажу, що мова не йде про те, що, а давайте ми будемо розглядати ось такий варіант, що в нас ліцензія є. Відразу мова йде про закриття, і, тобто, альтернативних якихось шляхів вирішення немає. Більше того, от щойно, як тільки розпочалася передача, отримав інформацію про те, що документи. Можна сказати так, що вже сьогодні відбулося звернення до регіонального відділення форму Держмайна України про дострокове припинення, оренду вже розривають приміщення. Так. Навіть так. І, власне, звертається згаданий нами Сергій Несторов. Хтось дуже поспішає, не? Ну, поспішає, не поспішає. Дивіться, це факт. Найскладніше от що. Може, ми не відповідаємо зараз на ліцензійні вимоги. Проблема ж не в цьому. Проблема в тому, що могла приїхати, маючи славно сказати нам в січні, да, спробувала, але дивіться, скоріше всього, що в нас не виходить. Зробіть щось.
До останнього моменту практично ніяких проблем не було. Так, да, проблеми є, да, не приводили сюди докторів, але питання, чому не приводили докторів, це і до неї питання. Тому що сюди заходили доктора, але їм пропонували підписати договір не з Кропивницьким, а з Краматорськом. Тому що там числились вони. Потім, по-друге, чому помічник ректора взагалі невідомо якої освіти? Він не медик, він не науковець. Яринич, який виконував ці обов'язки, він медик, науковець. По якимось причинам, це навіть ми не знаємо, чому його зняли. Андрію, хочу долучити тебе до розмови, тому що по факту тут йдеться про твоїх майбутніх колег. Як ти сприймаєш цю ситуацію і яка репутація у вишу серед твоїх колег? Ну, про репутацію вишу говорити взагалі дуже зарано, тому що репутація вишів в Україні, вона не є ідеальною. Ну, у нас в цілому є дуже багато запитань тобто, до системи освіти, але ми ж якось вчимося, якось працюємо. Є купа різних моментів репутації. Да? Тобто, по-перше, не може бути одразу виш, який тільки робить перші кроки, да, кілька років існує, да? Він не може бути серед лідерів в всій країні, так не буває. По-друге, нам реально треба реформувати систему освіти в охороні здоров'я в усій країні, бо реально є... Є болючі питання, і про це окремо. Да? Але що стосовно мого ставлення, да, і того, що відбувається. Коли виш відкривався, я пам'ятаю ефір з директором департаменту охорони здоров'я, з Олегом Рибальченком, який, відповідаючи на питання тих, хто дивився програму, на питання глядачів, він казав, що так, у нас не вистачає лікарів, але у нас є великі сподівання на те, що відкривається виш. Так? І на мій погляд, це дуже... Дуже є несерйозним ставленням взагалі. Тобто, я подивився на студентів, я задав свої студентські роки. Я просто не уявляю, як себе має людина почувати, якщо ти поступив до вишу, якщо ти навчався кілька років, да, а потім тобі, власне, взагалі не зрозуміло, що робити. І ось всі ці цеглинки це несерйозне ставлення до питання. Так не можна робити. Воно ще й обурює, навіть де в чому знецінює, тому що зараз, коли країна стикнулася із пандемією, ми всі дякуємо щиро лікарям, які включаються у цей процес, і навіть можливо, якщо це їх не пряме зобов'язання, але вони все рівно допомагають і рятують людей. Тут ми бачимо майбутніх лікарів, яких по суті ставлять у ситуацію, коли вони розуміють, що вони нікому не потрібні. До речі, да. Їхня думка нікого не цікавить. Тобто, навіть просто пояснити, да, ні викладацькому составу, ні самим студентам, да, ніхто і не береться. Ну, власне, це дуже несерйозно. І мені здається, що я не знаю, наскільки можливо повпливати. Да, тобто люди, які приймають рішення, так розумію, знаходяться в Краматорську, і ми маємо вчена мало... рада на автономна, тут навіть міністр не може впливати. Мало маємо ще не ми говоримо про викладачів, 200 викладачів. Послухайте, це науковий потенціал. Ну, наприклад, для того, щоб тут працювати, підписати контракт, були умови. Ти повинен, крім освіти, яку ти вищу маєш, ти от повинен вступити в аспірантуру, ти повинен отримати знання англійської мови на B2, і багато молодих викладачів і викладачок, які це зробили, от вони мені кажуть, що мені тепер робити? Я вступила в аспірантуру, скільки грошей потратила? Я вчу B2 з нуля. Я затвердила тему медичну тему. Куди потерпити? Що мені з цим робити? Тобто ці люди, практично, які почали вкладати в науку, вони практично нікому не потрібні. Що з ними робити в нашому Кіровограді? Дуже багато закидів стосовно кадрової проблеми. І я не знаю, що не так із викладачами у виші, можливо, ви мені зараз розкажете. Але ще є така цікава деталь. До речі, Майя Єрмолаєва у своєму інтерв'ю розповіла, що викладачі із Маріуполя та Краматорська за свій кошт їздили на роботу в Кропивницький. І в мене скаже, тут трохи коли питання. Останній раз вони їздили? Це поганий менеджмент, необхідність, чи просто ви не знаєте, як працює Zoom? Дивіться, от зараз пандемія. Більше року. Всі на дистанційному. Дивіться, лютий місяць, 23 цикла, хай підтвердить клінічна кафедра, 23 цикла, вони нам обіцяли допомогти з Краматорська. Онлайн, все рівно. До сих пір є цикли, які не дочитані. Так, чекайте, давайте по порядку. Викладачі справді їздили із Краматорська, Маріуполя, Кропивницький своїм рахунком? Спочатку їздили, і їм повертали. А потім, Стас, з якого року, років 3 вже, по-моєму, вони перестали їздити, по якимось причинам. Але зараз в онлайні вони можуть навчати? Можуть. Але не навчають. Не навчають. Більше того, ми вам допоможемо
Деякі дисципліни забирали, отам, як мені сказали в звучової частини, медична генетика забрали, але до сих пор не вичитали її. Чому? Стас, розкажіть, будь ласка, як дивіться, проходить ваше навчання? Якщо сказати, навіть от я свій приклад візьму. Моя група за оцей рік навчальний, у нас ні одного викладача з Краматорська у нас не викладав. Це все місцеві викладачі. А з Маріуполя? І з Маріуполя також. Угу. Тобто все місцеві викладачі, місцеві лікарі, сумісники. Тобто, чи можна, ну, якби, це питання можна зразу закрити, тому що... Ну, наскільки мені відомо, то було, в принципі, було дуже багато випадків, коли люди, навіть доктора наук, вони хотіли викладати в цьому виші, вони приходили, вони пропонували свої послуги, але їм відмовляли. Зрозуміло, що не все, що, наприклад, нам мені відомо, ми публікуємо в публічну площину, але є така інформація, і вона підтверджувалася, зокрема, і головою Кіровоградської обласної ради, і Костянтин Єриніч мені цю інформацію також підтверджував, що, в принципі, створювалися умови для того, ну, людей просто-напросто не брали тоді на роботу. Наприклад, викладав кандидат наук чи навіть незахищена людина, і приходить доктор наук. Перевагу віддавали людині, яка не має там... Тобто менш кваліфікована. Так, ну, принаймні, така інформація у нас є. І навіть якщо ми згадаємо всі вчені ради факультету, то пішло постійне скорочення ставок для викладачів. До речі, вчена рада теж. Цікаво ж взагалі завжди до суті так добратись. І от на перший погляд може здатись, що дійсно з університетом, я сказав, Сергій Нестеров, ну, плавно йшли на дно, да, тому що там, можливо, хтось з кимось не домовився і маємо зараз те, що маємо. Власне, рішення вченої ради, що ключове тут є, так? В принципі ж, вчена рада, вона поставила крест на там, функціонування університету. Ну, зараз, принаймні, так здається. Як проходило таємне голосування? От ви знаєте, як можна провести таємне голосування в Zoom? Тобто, чи були тут процедурні якісь моменти порушені, на вашу думку? Стасе, ну, як учасник вченої ради, як одна із тих двох людей, осіб, яка проголосувала проти, воно відбувалося в Google класі. Тобто, чи може інша людина зайти в Google клас і проголосувати, враховуючи, що всі голосують з корпоративних аккаунтів університету, в яких є в керуюча аккаунтами цими є доступ з Краматорська, чи можна вважати таке голосування чесним навіть? Тут уже питання до правоохоронних органів. Навіть з цього боку. Але я хочу уточнити стосовно ось цих кадрових проблем, на які стільки посилань відбувається, зокрема, і виконуючи обов'язки ректора. Окрім того, що, значить, викладачі, ось я інтерв'ю цитую, окрім того, що викладачі начебто їздили за свій рахунок з Краматорського Маріуполя до Кропивницького, є ще дуже велика плинність кадрів. Тобто багато звільнялися, багато приходили, там це спостерігалося усередині дивіться, якщо навчального процесу? Взяти, опять же, беремо вчену раду, представники вчені ради університету від факультету. Член вченої ради, один із викладачів, була звільнена за неділю до вченої ради. Тобто навіть представництво факультету в вченій раді університету було вже менше. Тобто вже цей приклад того, що викладачі, окрім того, що зменшувалися їхні ставки, вони самі звільнялися, їм не давали можливості захищати і здобувати наукові ступені. Угу. Стас, і таке коротке запитання. Ви влаштовуєте мітинг, бачила в усіх новинних стрічках, студенти, знову ж таки, забастовка. Чи є якийсь результат? Чи реально зараз... зворотню дію з цим рішенням провести? Тобто, чи це все? Дивіться, окрім мітингів, були звернення до обласної ради, до обласної адміністрації, збираються підписи до Міністерства охорони здоров'я і Міністерства освіти, аби вони втрутилися в це питання, розглянули, чи запропонували свою допомогу, стали якимось, знаєте, ключом для вирішення цього питання. Тому що просто так, ну, не запитавши студентів, навіть не поцікавившись, не запропонувавши варіантів, ну, мене як студента, як майбутнього лікаря, це настільки сильно обурює, настільки сильно якось підриває взагалі віру в освіту в Україні. Але у вас, перепрошую, важливо почути, але ви з оптимізмом сприймаєте оті речі, які зараз відбуваються? Ми сприймаємо оптимізмом, тому що якби зрозуміло, що проблеми були часто і неодноразово були із плітки, що нас хочуть закрити. Тому студенти якось вони завжди
ну, сприймали це спокійно. Однак, коли зараз ми бачимо, що справді такі рішення приймають, так, керуються законом, який можна з двох сторін розглядати, так, то студенти налаштовані на боротьбу. У студенти ми збираємо документи про дійсно те, що наші студенти працюють. Всі можливі законні чи фактори, які ми можемо врегулювати цим питанням, студенти задіяні. Ми, тобто, зараз на цих питаннях тобто все, що від вас все, що ми можемо зробити, ми робимо. Спасибі. Тут багато було відсилок до Костянтина Яриніча, який наразі є екс-очільником кафедри клінічних дисциплін власне цього університету. І у нас є ексклюзивний коментар, оскільки сьогодні відбувається значна нарада у Києві, саме на неї посилались значна кількість викладачів, які ми запрошували на цю програму, але вони не прийшли. Знаю, що і Костянтин Яриніч також був у Києві. І ось новини, які ми маємо на цю хвилину. У нас є розуміння, що міністерство все-таки буде приймати нашу сторону і буде розбиратися в цьому питанні, тому що закриття медичного університету без узгодження, ну, звичайно, що юридично це може зробити вчена рада, а без такі речі, які стосуються університету, ще й приміщеного, ще й Донецького, що для нас політично важливо, такі речі повинні бути узгоджуватись хоча б понятійно із Міністерством охорони здоров'я і Міністерством освіти України, звичайно, з місцевою владою. Про це зараз розмовляємо в міністерстві. Тепер хочу надати слово Андрію Гардашнікову, тому що ми зараз почули таку оптимістичну звістку, що сподіваємося, що є варіанти ще у цього, що це не кінцеве рішення. Але якщо я таки практична людина, якщо ми зараз маємо студентів, яким пропонують або їхати у Краматорськ, або там вже як буде, розкажи, будь ласка, з власного досвіду, наскільки взагалі важливий диплом, яку роль відіграє? Можливо, це дещо крамольне запитання, я бачу твою реакцію. Але дивись, в журналістиці ніякого. Якщо, наприклад, приходить людина, яка ну там не довчилася, наприклад, там в аспірантурі, це все хрест на кар'єрі, вона не зможе реалізуватися, чи можливі. Без диплому лікар працювати не може взагалі. Взагалі. Почула? Без диплому лікаря-спеціаліста. Тому ти, по-перше, отримаєш диплом, дійсно, потім проходиш інтернатуру. Коли я був інтерном, ми жартували, що ти вже не трактор, але ще не автомобіль. Да? Тобто вже не студент, але ще не лікар. Ти проходиш спеціалізацію, ти отримуєш дійсно сертифікат спеціаліста, і далі ще потім всі ті категорії і так далі. Ну, власне, диплом – це фундамент. Ти без цього документу не маєш права працювати. Студенти, які зараз вже поєднують і навчання, і роботу. Роботу не лікарями. Не лікарями, але про які посади йдеться? Студент може там, не пам'ятаю, з якого курсу працювати медичною сестрою, і не потрібно мати факт для того, щоб працювати молодшою медичною сестрою. Я, коли навчався в університеті, підпрацьовував молодшою медичною сестрою і прибирав операційні. Треба сказати, що зараз біля 110 студентів наших вже працюють на посадах медбратів чи медсестер. І, до речі, якщо вони поїдуть з лікарень, нема кому замістити їх. Тобто це реальна допомога в умовах, коли звільняються, і ми знаємо, яка зараз умова роботи в лікарнях. Так, я ще дещо додаю, аби наші глядачі зрозуміли. Дивіться, перший-третій курс, до складання іспиту кроку, студенти, які здобувачі освіти після навчання в школі, можуть працювати молодшим медичним персоналом. Після 3-го до 6-го курсу середнім медичним персоналом. Медбрати, медсестри, фельдшери, на швидкій, в лікарнях. Студенти, які навчалися в медичних коледжах і поступили на другий курс або навіть на перший, хто як захотів, можуть уже з першого курсу працювати середнім медичним персоналом. У нас є студенти, які закінчували медичні коледжі, навчалися і протягом цих 5 років навчання працюють в лікарнях, на швидких і в лікувальних закладах. Спасибі, бо я бачила таке обурення в очах Андрія, що мені стало незручно це питання. Це було як? Я здивувався просто. Ти ж розумієш, що усі, власне, судять по собі. Тобто, якщо в журналістиці ти можеш працювати і з дипломом журналіста, і без диплома журналіста, то, можливо, і хто його знає, як лікарі відбирають. Тепер зрозуміли, що це принциповий момент. Спасибі. Хочу додати, всі 5 років завжди студентам казали, що вони будуть навчати саме тут. І навіть більшість студентів, які вступали в цей заклад, розглядали саме Кіровоградщину, тому що в неофіційних такій спільноті всі знають, що одна із найкращих інтернатур
завжди в кіровоградщині, тому що тут дуже досвідчені лікарі. Перше, кількість їхня менша, на них більше роботи, вони більш досвідчені, мають більше навичок практичних. Тому саме навіть студенти, які планували сюди вступати, навіть розглядали цей варіант вже за 6 років вперед, щоб і здобувати і інтернатуру, проходити також тут, в Кропивницькому. А треба сказати, круто, це важливо. Студентів іноземців, ми про них не говоримо. І, до речі, це не проблема. От зараз, на мій погляд, наш вуз – це не проблема, не баласт, як іноді думає Ярмолаєва, це можливість. Дивіться, студенти іноземці, там великі проблеми, хто там офіційно, неофіційно. У мене перша асоціація – це економічна складова. Почекайте, не справа, не тільки в економічна складова. Студенти у нас хотіли, їх відчисляють, ну, наприклад. Угу. Вони з Кропивницького не їдуть. І я писав, до речі, Маєвславна, вони приходять в КІС, під університет, їм подобається центр України, їм легко. І кажу, давайте їх візьмемо на підготовчі відділення. Ми їх підготуємо, і вони готові заплатити знову ж на підготовчі відділення і знову йти вчитися. Ні, пачками вони відходять, нам вони не потрібні. Чому? Я перепрошую, можливо, це буде некоректно, але якщо не говорити про економічну складову, а саме от у контексті людини, яка прийшла, хоче навчатися, і її відраховують, відповідно, йдеться про невідповідальне ставлення до навчання або до цієї професії. То чи є сенс повертати, перенавчатись, сподіватися, що можливо відповідальність... Справа в тому, що багато відраховували начебто за фінансову заборгованість, яку вони платили контрактерам. Там ніякі навчання. Ви вбачаєте в цьому, чи зацікавленість? Я просто вбачаю в тому, що намічено було знищити цей вуз. От було намічено, і він планомірно Сергієм Юрійовичем планомірно він виконався. Я не знаю, на якій він там службі працює. Кажуть, що він якийсь громадський діяч. З якими громадами він спілкується? У нього громадська організація. Ну, я не знаю. Він ніколи з нами не спілкувався. Він ніколи не збирав нас і сказав, ребята, є проблема, що будемо робити? Тобто якісь таємні речі. Всіх звинуватили в корупції. Всі ходили, боялися, що, не знаю, всіх звинувачили в тому, що ми тут гроші лопатами беремо. Хто? Що? Якась таємна організація. Тобто, де громадський діяч? Спілкуйся з нами, кажи, є проблеми, давайте щось будемо робити, де ліцензування, що будемо робити? Ні, тихенько, ми не відповідаємо, ми йдемо на дно і так далі, і так далі. Так от я все-таки хотів би сказати про іноземців. Іноземці, окрім економічної, як ви кажете, користі, скажімо так, для вузу, це ще можливість. Іноземних інвесторів. Сьогодні вуз не може бути не міжнародним, якщо хоче бути конкурентоспособним. То тому зв'язки з іншими країнами – це одна з тих важливих пріоритетів розвитку вузу. Це була можливість і є можливість. Тому просто говорити про студентів-іноземців, які провели нас гроші, це недалекоглядно. Їх треба це використати для того, щоб вуз війшов в рейтинг міжнародний. Ми ж не регіональний місцевий вуз будували. Це вуз всеукраїнський. Розумію, у вас єдина ремарка. Коли я казала про економічну складову, йшлося не стільки про користь для закладу, скільки про користь для області і міста. Тому звичайно, що це, ну, ви розумієте, про що я. В тебе я була ремарка. Я хотів доповнити, що навіть якщо от взяти ліквідацію, так, опять же, була запропонована така ідея, і навіть пан Нестеров озвучив, що, мов, іноземним студентам їм простіше, вони контрактна форма навчання, вони можуть перевестись в інші міста або поїхати в Краматорськ або Маріуполь. На що ми пам'ятаємо, що студенти-іноземці зверталися також, у нас інформація в свої посольства, посольства їхніх країн не рекомендують їм навчатися в прифронтових містах, категорично. Логічно, власне. Тобто, якщо ми беремо Маріуполь, то є саме там 25 кілометрів до лінії бойових дій. Причому базу тобто, у них тобто, немає взагалі. У них зараз хочуть перевести студентів в завод. Тобто, по-перше, вони їх не переведуть, вони їх втрачають, вуз втратить фінансування іноземних студентів. І далі, якщо там будуть можливість навчатися іноземним студентам, туди ніхто не поїде. Тобто, вони не будуть отримувати ці кошти в університет. Тобто, я не знаю, чи розуміє це адміністрація. Чи розглядає вона? І походу мова йде про репутацію країни, тому що я розумію, що у нас слово репутація трошки девальвоване, да, нашим життям, але воно
ну, такі часи, що це слово скоро буде набувати свого значення, і на це також треба, мені здається, зважати. Як на мене, то воно і зараз має суттєве значення, особливо якщо ми говоримо про той же імідж закладу і міста, і області, зокрема. У нас вже залишається зовсім мало часу, але я ще ризикну підняти такий аспект, як політичний. Чи вбачаєте ви в цьому політичний аспект? Тому що ми зараз усі бачимо, чуємо, що у нас змінюється міністр охорони здоров'я, і, ну, тобто, суттєві зміни відбуваються на горі. Чи впливає це якимось чином ці перетрубації, чи просто збіг? Ну, якщо ми згадаємо колишнього міністра охорони здоров'я, то не будемо забувати, що він випускник Донецького національного медичного університету. Чи можливо бути тут політичний фактор, да? Чи можливо керувалася адміністрація там, в Донецькій області саме підтримкою колишнього свого випускника? Я думаю, що ми можемо такий факт розглядати. Чи можемо ми вбачати якусь конкуренцію між областями? Ми, я думаю, також можемо вбачати. Тому що коли тимчасово виконуючий обов'язки ректора такого університету називає всіх, хто приклали зусиль, аби відкрити тут медичний факультет, це обласна рада, адміністрація, шахраями, то це дуже голосна заява, і знову повертаємося до іміджу репутації. Чи повинна якась область на це відповісти? Я думаю, що потрібно. Відкрите питання. З журналістської точки зору, які... Ну, потрібно дивитися спочатку, хто в цій ситуації є вигодополучателем. Да? Безперечно, це зроблено. Ну, якщо буде зроблено, то найбільше бонусів тут отримує влада, ну, безпосередньо Краматорська, так, Донецької області, тому що ви ж повністю буде підпорядкований, буде повністю базуватися у них. Щодо там міністерства, так казали, наскільки я володію інформацією там станом на вчора, не буду казати на сьогодні, то навпаки, в міністерстві і в освіті, і в науці є розуміння того, що цю філію в Кропивницькому потрібно залишити. Тому що навіть ось в 20-му році, не так давно, так, та ж сама Майя Ярмолаєва приїздила до Кропивницького, робила, скажімо так, обход, і виснувала, що тут, в принципі, все є для того, все аби... Чудово, але повинні коректно говорити. Не збери... Її не зберегти, її треба створити. Ми не філія. Якби ми були філія, тоді спрос нас. А ми ж просто, ну, факультет номер два, так, у нас не було керівника свого, у нас не було печатки, у нас не було бухгалтерії, у нас не було вимог до нас, ми не філія. А тому ідея створити філію – це якраз правильна ідея. Ми повинні бути філією, хай не знаю, при тому вузі, при іншому, але своя особлива структура. Тоді можна говорити, ми конкурентноздатні чи ні, але ж ми не філія. Причому ми філія, філія. Ну дай Бог, щоб це слово таке стало реальністю. Тому що якраз нам не вистачає цього по змісту розуміння філії. Це важлива деталь. Дякую за те, що наголосили. І взагалі дуже вдячна за сьогоднішню розмову, тому що все стало суттєво зрозуміліше, аніж це виглядало із коротких новин, заголовків. Скажімо так, це тема, про яку важливо було поговорити. Я особисто радію за те, що це було ще не кінцеве рішення. Зараз розуміємо, що ще ситуація продовжується. Знову ж таки, відбулася нарада деталі, якої ми зможемо дізнатися, думаю, вже найближчими днями. І обов'язково на телеканалі «Вітер» ви дізнаєтеся подробиці, бо ми будемо продовжувати висвітлювати цю тему. На сьогодні я вам дякую, вдячна також глядачам за увагу. Це було ток-шоу «Просто-непросто». Я Дарина Романська, побачимось рівно за тиждень.